Глава 5. Центр Жидівська синагога на Подолі Від Петриківського гори, де тепер вулиця Миру, було дуже добре видно все місто. Під нею тягнувся загребельський лан. А на протилежному горбі стояла жидівська синагога. Як вона виглядала похмуро, як тюрма. Була квадратова, змурована з сивого каменя. Звичного даху такого, як тепер роблять, немало. Я заходив усередину, бо вона все була відтворена, тільки на ніч закривала, мала малюнки і плиткою керамічною вироблені якісь богомази. На жадівські свята там все зносили, так як до церкви, святити дуже добрі їдла риби, кури, тільки свинини не було. Ну і поставили нашого Івана, Жеби бо ж не замикали. І от він об'ївся того всього і всрався в синагозі, Прийшли, подивилися і кажуть, Іване, Іване, що най вас шлях трафить, я чуть не умер тут. Щось стало. Та тут прийшов ваш і наш Бог, і наш вашому яку пив, то я ж сі усрав. Каже же, Єден другого гімном мастив. Така була мудра бесіда. Старий Ринок. Недалеко синагоги шумів ринок. Прямої вулиці Руської так, як тепер не було, дорога по фрунт заламалася і виходила до майки Камениці на площу, тепер сектор Руської 12. А по Замковій вже на тому перехресті виходила і йшла далі до універмагу, як тепер. Жиди весь час не давали полякам її вирівняти. А чого? Бо то була їхня якась певна спадщина, ринок. Вони хотіли за то мільйон злотих. На тій дорозі стояли шопи, продавали вапно жидівське, бучки, шмір, колеса, якісь такі. Не ходові товари, аби не крали дуже. І німики прийшли, подивилися, курва. Що тут таке? Кому платити мільйон? Пригнали бульдозера і поперевертали все к йобаній матері. Відтоді руська від самої надставної церкви і аж до костела стала прямою. Жидівські таланти. Жиди були талановиті продавці. Йде по вулиці і кричить до тебе Ей, знайомий! А ти його навіть не знаєш. Каже, що... я знаю твої мами, твої тати. А чий ти, хто ти? Жиди відразу всіх робили знайомими і багато векселів давали по записці людям, і багато людей пропадало. То не було питання довіри, просто хотіли продати більше. Місто було маленьке, і всі одне одного знали в лице сорок тисяч люду, то тільки потім розрослося. Мій пане там мало мінялося. Один речовий ринок, магазини, промтовари були від дороги людської. Речовий ринок то лахи і взуття все ж два мала. Такі ви були круглі склепіння, коридор, а під ними вже нічого. Заходите, а тут вже магазини, ще продавали багато продуктів і городини. На самому ринку стояли капітальні будинки, але не такі, що величезні. Ну от, наприклад, ту одноповерховую, а коло нього вже триповерховую. Ну, таких по п'ять і більше не було. То все пане жидівські склепи й магазини. Перед війною на ринку торгували тільки жиди, а наші торгували хто? Сидухи, петрушка, морква, помідора, Була ще камени цезарками, називалися під номерами, продавали все, що тільки не хочеш от сведри, і все, все що потрібно, і все то було жидівське. Ще пам'ятаю, як запалили склад мила. То пливало по Кучеренка, вулиця Шашкевича, аж вниз курва, аж на оболоню. А ще пам'ятаю празник на Святої Анни. То його все на ринку проводили. До Тернополя на ярмарки з'їжджалися зі всієї Польщі. Приїжджали купці всякі, цигани багатющі. Збруя на конях елегантна, шкірена, красиво вибита якимись камінцями. Сильно багаті люди були. Проституція. Коровів перед війною у Тернополі було купа, всі вони ділилися по вулицях. От до прикладу, крови з підземча. То у долині у парку Шевченка під замком. Як згадували про підземче, то все мова тільки за курою то була така розпусна кападоція. Під горою на Подолі стояли старі столітні камениці. Вулиця Подільська нижча і Подільська вища мала своїх. Ми ще тягнулися від кінотеатру України і аж до музичного училища, де збоку стояла синагога. Перший поверх каменець в тій долині магазин, а далі взаді ресторан, жидівка тримала, там кухня якась варили, смажили і смажили таки добре, а на другому поверсі то вже була прийомна. Приходили пани з фільварків їбати дівок. Жидівка нанімали Гань, Марині, Ксень на роботу, то не було дуже дорого, бо не було клієнтури багато. Трудно пане тепер порахувати тих курвів і сказати, хто до якої нації належав. Ну от, напримір, було таке поняття як жидівська нянька. Жидівка вродила дитину і не давала сати, бо шанувалася, наймала Ганю, а сама таскалася солдатами. Центром не ходила, бо там лапала комендатура, ходили коло нас, на оболоні, по садках ібалися. Всякі були тут Гані, Ксенії і Евдохи. Пляц перед кінотеатром Україна називався. З божовою торговицею, нині площа героїв Євромайдану. Приходив жид питав Що маєш, то і то. Поїхали. Завіз його до себе до комори, вигрузив, заплатив і все. Коротше, все жити скупляли. Вулиці Подільська нижча і вище тягнулися попід великим горбом. Москалі його після війни постягали і забудували. Там стояли глиняні столітні жидівські буди, які мали стіни пометрові. Пораду був склеп, ресторан чи столова, а ззаду за ними льохи у землі, у яких все тримали, бо холодильників не було. На другому поверсі жив господар, а по другім боці хати були кімнати, в яких жили куруги, за що я вам розказував. Він наймав офіціантку прибиральницю дівку, брав файних дівок, красу, калік не брав. Питаєте, хто тими послугами користувався. Ну, поліція і поодинокі пани. Котрі мали фільверки. Останні мали грубі гроші, все подорожували, їздили на екскурсії в другі держави, а тут замість себе лишали Джонсо, урядника, який керував господарством. За рік пан приїжджав два рази, брав звіт, давав йому гроші, і той жонца крав собі далі кільохтів. Злодійський Гонор. Я пам'ятаю, якось у суботу ми з татом пішли на ринок купувати мені у знайомого жида костюм. Я тоді був у четвертій клясі. То робилося тишком, бо у суботу жиди не мала права торгувати, у суботу релігія забороняла. Йдем, йдем, і чуємо якийсь шум: Ай, -яй, -яй, ай -яй, яй. Думаємо, що то таке сталося? А то приїхав пан і питає: Де Ганя? Жидівка каже: Є. вже волит Ганю. А за ним приїхав злодій і теж питає за Ганю. Жидівка зачала: Нема гані, Ганя пішла додому. А не є тут. А злодій питає то бричка. З боку бричка стоїть і кінь. Та й не думаючи виймає ніж, і коня перерізає надвоє по животі. Кінь переломався і упав. І що ви думаєте? Злодій не утікає, сів і курот. Тут відразу прилетіли поліцаї на фіакрах, скоро поміч на конях, та й питає поліцай. Цей то конь?» Пан вийшов. «Мой». Хто то зробив? злодій каже. Я. Заплать. Ільо коштує 200 злотих. А 200 злотих то купа грошей. Злодій витягує 200 злотих. Поліцай. Є ще десять на саночистку. Щоб прийшла саночистка і забрала. Та й той заплатив. Тут же прийшов Браніцький, який жив рядом проти збруча. Він на різні робив. Його один. Син до гімназії польської ходив, а другий був дурнуватий. Я вже у п'ятій клясі, а він ну, зачав ходити до другої. І так на тій різні робив, робив і здох. Береніцький забрав на візочок коня, бо годував у стервом свині. Всі розійшлися, і ніхто нікого не рухав. Королівський пляц. Протягом костела, тепер катедрального собору у ГКЦ, на красивому бронзовому коні сидів. Юзеф Пільсуцький. Здоровенний, і ще фігури були два солдати по боках. Варто стояла. 1935 рік знаю, бо там бігав тоді. Мав 8 років. Бачив, як мулярі робили обмурівку. А як ставили, то відганяли. Не заважайте, не мішайте. Пижіте потім. То була красива статуя. Для історії можна було б лишити. Жидівська кападоція. Уся та площа то була жидівська кападоція, жидівський парк відпочинку. А чого? Бо то жидівський край перля вулиця, старий ринок і все тут ставу, і барона гірша, і вся та гора. Вони на стометрівку не йшли, бо відразу бійка зачиналася, або сміялися з них, того й мали тут свій парк. Один кінь, два маршалка. Пам'ятник Пілсудського стояв на пляцу, названому іменем Короля Собіського, а тої простої дороги від ринку до роддому тоді ще не було. Усю ту територію займало подвіра войска, яка тягнулася до замку. Там жили духи, а жива сила жила у замку. Про обоз, який стояв по вулиці Шептицького, я вам вже розказував раніше. Брама і заїзд до військової частини стояла від ринку і від площі. То все замикалося на кошарах, де після війни побудували пологовий. Щось таке маже, людьми говорили, що на відкритті пам'ятника Пілсуцькому наш український хлопець заліз голим під шмату, якою був накритий пам'ятник, і як її урочисто знімали, то сміялися, що один кінь, а два маршалки. То така акція була, що українці не згідні з польськими порядками. Але я того сам не бачив. Ви знаєте пана? Що то могла бути і не байка. За Польщі порядком на селі займався віт. На два-три села був лише один поліцай. Тоді поліції не було так багато, як зараз. І не було стільки бандитів, так, як зараз. І от Мешковичах, у Прошові, у видних селах наші українці, як тільки якесь польське торжество, Свято Пілсуцького чи мостіцького президента, то возмут, блять. Пса повішують на шию, ведро скалом беруть на голову чи щось таке. Поліцеїв мало було, то поляки брали войсько, легіон йшли бити хлопів. Пане, а хлопи, курва, не дурні? Єдно село, друге, третє зібралося і шурує через ліс їх зустрічати. А як вже зійшлися і зустріли, то вони бідняги без пасів, без карабінів тікали. Таке було, блядь. Польське військо на роверах вшистко моторизоване. Пілсудського москалі зняли у 40 році. Правда, взялися пізно, аж в зимі, жеби по леді легше їхав. Трактор підійшов по дошках і зірвав його. Так був зроблений, пане, що в тім камені лишилися тільки дві пари черевик вартових і штири копита, поламали ноги і потягнули на подвір'я електростанції. А що з ним далі було, поняття не маю. Порізали, певно. А от пам'ятник святого Даниїла під гаями переносили, перекидали. І таки назад поставили. Де він тільки не був. Навіть у ріку кидали. Четверта Українська церква та парафіяльний костел. У сквері, де за москалів сидів пам'ятник горькому, перед війною була велика площа. Мися все дивували, там стояло не менше, як. Триста кубів каменю і великий хрест. А потім мені мама розказала, що то жид Галь будував українцям церкву, аби попасти в австрійський парламент. Звернувся до українців за підтримкою, але вони не згодилися. Потім Галь пішов до поляків і дав їм гроші на костел. Поляки все ворогували, і згадують люди, що вони добре приклалися до того, аби церкви біля костелу не було. Казали. Ми бенджемесі ви будете дзвонити, ходити і будете нам завадзать, но то мало політичне значення щоб не дати українцям ніякого права, ніякої волі, щоб нігде не лізли, щоб не ділилися і не різнилися від них. В тому всьому відзначився ксьонз Болеслав Твардовський. Пане, от була тюрма для українців в березі Картузькій. Там мучили, у воді сиділи, і в льохах, там нищили наших, але переважно політичних. Шевченка вулиця. Вулиця Порогова за Польщі називалася Шевченка. На самому куті від Гоголя, де після війни побудували баню, був великий пляц, на якому стояли польські офіцерські дімки. Один був дуже великий і ще по Пофутьковича була якась поліцейська вілла. Стояла одна каменечка. По всій вулиці Пирогова тягнувся довгий мур і глибочезний рів, вимурований із каменю. Він мав метр ширини і півтора метра глибини, то така некрита каналізація. Ішла йшла та фоса, пане аж від глибокої, по піджелізну дорогу біля депо і спускалася Пирогова вниз до оболоні. Вся та вода збиралася із полів, з гори, де потім східний масив побудували. Там попід штрекою що досі я капітальний колектор. А чому за польщі не заливало так, як за Москалів? Та тому, що було добре зроблено. Пам'ятаю, що під час зливи той рів аж булькотів водою. Отдай душе і горбиків жид. Біля шпиталю стояла капличка. Там хоронили бездомних пана. От в лікарні лежала хвора стара з того дому для убогих, і вмерла. Нею займалася лікарня. На цвинтарі було виділене окреме місце для таких, що не мали родин. Був у Тернополі чоловік, якого кликали оддай душе, мав такі вуса, як Пілсудський. По вулиці їхав магістратський комунальний караван, така тіляга, і він все сидів на розворі, як дідько махав ногами з вусами, і ще й страшний. Прізвище мав Ліп'єц. Як тільки десь хтось вмер, то він вже є. А крім нього ще ходили агенти від похоронного бюра. Було таких пару чоловік, які робили труни і мали коней, аби возити мерлиців. Та й він прийшов як агент до мого хресного тата, який мешкав по вулиці Шептиського. Певно, получав за клієнтів пару копійок. Хрещений жив, як тільки перша коліно вулиці ламається на лівому повороті до Медової. Там стояла його каменечка. І от він заслаб. А той вже є. В того гриб, а він думав вже вмирає. Ліп'єс відкриває двері, і той каже Ти уже єст курва, мать. Бере горшок і тим горшком йому в голову. Ти каже, вже є курва. Прийшов, дідько, по мене. Але як тільки той відкрив двері, то якраз ішов горбиків жид. І як кидав баняки, то попав йому в ногу. Не робили лопату, крику. З ним теж була пов'язана комедія Старий ходив доїти козу. Бо рано вставав. Але ніхто не дав їсти, ніхто її не напоїв. Потім син ставав доїти. Але вже як третій ішов, то коза скакала на паркан. Ратувалася від господарів як тільки могла. Панська вулиця. Вулиця Міцкевича. Бульвар Шевченка від Теклі і аж до костелу була споконвічним місцем зустрічі. То називалося Корозо. Тепер би сказали Стометрівка. Там знайомилися, цілувалися, кохалися і махалися. То було живе місце, і великих, і старих, і мудрих, і немудрих всі там збиралися. Пам'ятаю, що в сквері стояв великий, дуже гарний, вироблений із каменю фонтан, вода цілий час ішла. А за пару метрів від нього перед магістратом на високому постаменті лицем до вокзалу стояв пам'ятник Міцкевичу. Ходили пльотки, що його німці здерли. нічого подібного. Німці не займалися пам'ятниками, у них було іншого клопоту до грома. Лапали шпіонів руських, лазутчиків, групи підривні і прочі. Їм було не до мертвих, бо ж живими не могли ради дати. Я лише точно знаю, що в сороковім році міцкевича вже не було. Магістрат. Недалеко з старої пошти, на розі вулиць Чорновола і Шевченка, стояв магістрат. За ним від КДБ було велике подвір'я, яке займало комунальне господарство міста. Перед війною у центрі було чисто. Капарство множилося в основному там, де мешкали жили. Вони вдома, по тих льохах жили і по підвальних приміщеннях робили. Кожухи латали, упряшку конячу шили, всякі-всякі речі дуже гарно робили тільки жиди. Всі йшли до жида. У тому місце, де москалі потім поставили пам'ятник Пушкіну, на тій площі постійно було не менше, як 200 копиць сіна. У тому дворі тримали 50 пар Комунальна служба збирала сміття по вулицях, латала дороги, замітала, то все робив магістрат. А всі сіножаті від будки і аж до. Березовиці були магістрацькі, сотні копець сіна. І всі вони стояли зложені в центрі міста. Посередині було дві кухні, в яких варили дідам жебракам зупу. Єдна баланду варила, а друга чай, який трохи солодили. І то все, пане, в самісінькому центрі міста. Вони вдома по тих льохах жили і в підвальних приміщеннях робили. Кожух летали, упряжку конячу шили. Всякі всякі речі дуже гарно робили тільки кажиди. Всі йшли до жида. Воняєт. А тепер кричат Дишать нічим. Сусідка моя тримала ж три курки. А москалиха кричить Воняє, там смерді, там корова, там порося. Дишать нічим воняє. Та курва твоя мать. Іди у тайгу. Наче ж ти приїхала туди, де воняє. Кому тут і що коли воняло? Та колись на кожному подвіру на нашій оболоні вулиці була корова, а то й дві. Двоє, троє свиней, купа гною, І нічого не воняло. Курва твоя мать. В центрі міста ресторан п'ють пани з фільварків, гендлярі, купці, і сто корів, і ніхто нічого не каже, а тут дишать нічим. Та їдь, курва твоя мать, їдь туди, де дишать можна. Як той казав. Не будеш дишати, не будеш пердеть. Не дуже буде тобі весело, правда? Аптика під Золотим Орлом На куті магістрату була аптика, яка називалася Под золотим Орлом. Готель Подільський кінчався, і тут вже простягалася аптика. Далі тягнувся сквер. Така трагічна гарна назва польська. І я дивувався: нюхав, ходив, чистота, пахне все, Елегантсько, чисто все. А по що туди ходив? Мама посилала за кугутиками. То такі порошки казали, що то щось таке, як аспірин. У ті часи вдома нічим толком не лікувалися. мучилися, пили липу, холеру й мутику. На які гроші хто мав можливість в аптеку дожити? На хліб не мали. Я зато й казав, що самі бідні і страшні часи були польські, а самі трагічні і смертельні були з большевиками. Ті не жартували. Якщо взяли, то стаття буде точно? Готель Подільський та Польонія. При готелі. Нині бульвар Шевченка 23 було кіно, але я в тому пане не розбирався. Популярне, непопулярне, але коштувало 20 грошів. Хто до нього ходив? Пани, жиди і злодії. У Тернополі за Польщі був такий скрипаль, старак, співав, грав там в ресторації. Казали, що дуже любив чужих жінок. Але пане мій він як блядував з кровами, то свідків не кликав. Підглядати не було можливості, то хіба я можу за що сказати. А от на місці готелю «Польонія» тепер стоїть магазин Дністер. У той час були всякі різні організації польські. Ніцовно тут марширували. То були якісь харцежі, так як у нас потім комсомольці, піонери і прочі жовтенята. Отак часом колони водили. Заправки. Протяг почти. Шевченка 21. Стояла бензозаправка. І той, хто заправлявся, той мав ключі. Заправили, замкнули. Автобуси навіть під'їжджали. Друга колонка стояла на Островського в самій горі вулиці, трохи вище поліклініки, як недалеко до Руської йти. Я знаю, що там потім виривали цистерни з бензини і зносили то все. Воно все було обгорожено балясами. Баляси то такі грубі, фігурні, бетонні супки. І то все зруйнували. Скляна будка. Вона стояла в центрі скверу, там всім жид керував, там робила дуже красива продавщиця. І я її вимахав, довго її пальнував, яка ж вона була гарна. Після війни в тій Буді все нквд сиділи, і такий був стах пияк, то той, що варід, і якось співав їм, як рид смігля втікав. А вони п'ють і кажуть, що хорошо паєш? А той каже до них: не смійся, бо що ти будеш втікав». А ти є б твою мать із земним, а він що? Хто був такий стах, опущений до краю, він колись каси відтворав. Злодійська компанія його не приймала, бо потребувала більш строгих і відповідальних. Він от вийде з брама ринку і співає. Сам п'ю, сам гуляю. Дивлюся, а він щит в штани на дорозі. Щит і співає. Ну, яке ж то задоволення, га? Казимирівська площа. На Казимирівській площі, вулиця Січинського, постійно був міський законний туалет. Збоку стояли магазини з червоної цегли, я тому все дивувався. На тій барахусі було дві великі шопи. Стояли зроблені з дерева зруби і стовпи, і ті банти були обмуровані червоною цеглою, але так, що балки було видко. Коли я в 51-му році прийшов з войска. То мама повела мене з татом купувати мені пальто на ту барахолку.